Я щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі, на каналі. Мені безмежно приємно, що ви зазирнули на мою кухню за новим рецептом. Я сподіваюся, мені вдасться вас сьогодні здивувати. Будемо готувати такий ніби простий, але в той же час смачний салат з простих доступних продуктів, які є в кожної господині. Я сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Розпочну з того, що цибулю, нарізану на півкільцями, я обсмажила. Як бачите, обсмажила до такого досить золотистого кольору. Саме ось ця смажена цибуля дає смак для салату. Зняла на паперовий рушничок, щоб вся лишня олія залишалася на рушничку. Тим часом на великій терці я натираю відварений червоний буряк, точніше запечений. Я люблю для салату саме запікати буряки. До речі, якщо вам цікаво, як я запікаю овочі для салату, переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Три невеличких солених огірка я нарізаю ось таким чином. Відправляю все в салатник, якому буду перемішувати салат. Зарані відварені і охолоджені яйця також нарізаю соломкою. Стараюсь нарізати все максимально однаково, але як у вас виходить, так буде смакувати. Додаю сюди цибулю, як ви бачите, вся лишня олія залишилася на рушничку. І один зубок чеснику. Дивіться, чесник беріть до смаку. У мене зубок був досить великий. Якщо ви не любите чеснику, не додавайте. Але для мене салат з буряка без чеснику – це не те. Заправляю все майонезом, додаю сіль та перець до смаку. Перемішую і можна насолоджуватись. Цей салат смакує і відразу, також дуже смачно, коли він постоїть, всі смаки між собою подружаться і на наступний день смакує ще краще. Можна додати ще зелені в салат, я ж прикрашаю зверху, посипаю зеленню, але ви вже дивіться по своєму бажанню. Простий, швидкий, недорогий салат, прекрасна закуска і просто так, і до святкового столу. Ну а я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.